Цього тижня у столиці все частіше говорили про переформатування уряду, причому у найкоротші терміни, а також про політичну відповідальність та антикорупційні розслідування. Уряд, у свою чергу, планує боротися до останнього за покращення життя українців і, якщо піде у відставку, то у повному складі. Ну, українським військовим відступати немає куди. На передовій, на Донбасі вони захищають українську землю. Після бойового злагодження на полігоні «Широкий лан» зараз на кордоні з Луганської області з Російською Федерацією охороняють бійці 28-ї окремої механізованої бригади. Миколаївські волонтери продовжують підтримувати наших військовослужбовців, і цього тижня, на початку цього тижня, наша знімальна група повернулася з відрядження з Луганщини. До кордону з Росією залишилось лише 20 кілометрів уперед. На Луганщину 50, але вже назад. Знімальна група разом з волонтерами з Миколаєва перше побувала на даній ділянці. Сюди ми добралися майже 2 доби. Дорога видалась досить важкою, адже місцевість ніхто з нас не знав. 28-ма окрема механізована бригада від початку бойових дій знаходилась на першій лінії оборони у Донецьку. Зараз хлопці передислокувались на Луганщину, але вже на другу лінію. Волонтери привезли такі необхідні шини, матраци, подушки, ліки. Смаколики передала кулінарна сотня, а теплі шапки та шкарпетки – в'язальна сотня Миколаєва. Разом з нами до своїх побратимів поїхав і демобілізований восени Олексій Найденко. Ми, хлопці, знали, що я їду. Вони 2 суток чекали. Наконец-то на 2 сутки ми приїхали до них. От, і, ну, звісно, дуже раді були. Всі обнімали, цілували. Вообще все было супер. Вернуться хочется, но, скажем так, надо как-то настраивать свою жизнь, продолжать мирно жить, попытаться без войны жить. Вот, вернуться очень хочется. Не знаю даже, что сказать. Ситуація у військових з харчовими продуктами, речами трохи покращилась. Але все одно не вистачає ліків, адже військові хворіють частіше через більш холодну погоду східного регіону. Для ремонтного батальйону потрібні запчастини. До військових на Луганщину ніхто не приїжджає, занадто далеко та небезпечно. Миколаївці були першими. Ви перші тут. Тобто, в принципі, більше волонтерів до нас не приїжджали. За час тут, як ми знаходимося, ніхто більше до нас не приїжджав. Ну, с обеспечением, с продуктами проблем нет, с вещевым нет, в принципе, с горючим. Ну, то есть сейчас более или менее нормально совсем. А с чем есть проблемы? Ну, медикаменты, если дорогостоящие, то, в принципе, это проблема, конечно. Між нарядами та обстрілами військові знаходять час на своє хобі. Наприклад, Олександр робить з дерева ложки різних розмірів та форм. Чоловік мобілізований, сам родом з Луганщини. По дереву працює вже більше, ніж 10 років. З нами поділився технологією виробу ложки. Спочатку колиться древітня, тоді це ж баклуша робиться. Тоді ножом це, ну, йому форма більш передається, це ложки. Тоді вигрібається тим же круглим різцем ця штучка, а тоді неровності, то наждачка шліфується, потім льняне масло пропитується, воно називається льняне, конопляне, висихаюче масло. Воно полімеризується і робиться тверде покриття, що воно волога не просачується. Навіть у таких умовах хлопці пристосовуються займатися спортом. Було б бажання? Хлопці підтримують свою фізичну форму, незважаючи на відсутність спортзалів. Саморобні гантелі різної форми робили з підручних матеріалів – дерева, цеглин, порожніх бляшанок. Багато військових перевезли з Донеччини на Луганщину домашніх улюбленців. Зовсім маленькі 4 лапи важко переносили дорогу за пазухою, але чоловіки їх виходили і тепер пухнасті розважають у тяжку хвилину хлопців. То мій колег, він з нами в Старомчука. Він був кулачок, він тільки родився, маленький, ну, як тіло, от тіло.
Нашій знімальній групі пощастило познайомитись з цікавою людиною – військовим психологом, футболістом, музикантом та композитором Андрієм Шептицьким. Андрій шанує творчість Олексія Горбунова. І волею долі одеські волонтери передали військовому у подарунок від кумира гітару. Коли вони почули, що Олексій Горбунов – мій улюблений актор, наступний приїзд привезли мені цю гітару – подарунок від Олексія Горбунова. Мені було дуже приємно, що цей актор дізнався, що я таки існую, і що його гітара потрапила до мене. Андрій пише багато пісень про футбол та армійське життя. Нам заграв композицію «Багряні заграви», яка створювалась майже 9 ночей. Ми йшли за батьківський звичай, за шляхетність Майдану. Ми йшли за майбутнє дітей, за квітучий розмай. За пам'ять безсмертну Жизнєвського і Нігояна. Від гада дводзьобого йшли заступити свій край. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, крапки над «і». Це програма «Крапки над «і», власне, в нашій студії. Зараз учасник і організатор цієї поїздки Людмила Семенюк, голова громадської організації «Волонтери Жовтневщини». Вітаю вас, пані Людмила. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення сьогодні в нашій студії. Скажіть, будь ласка, наскільки часто вам доводиться бувати на Донбасі і саме на Луганщині ви побували? І от у спілкуванні з військовослужбовцями, які настрої, які емоції у вас особисто викликають ці поїздки? Ну, на Луганск, это была наша первая поездка. На Донецк мы ездим раз в две недели. То есть через каждые две недели у нас поездка идет на Донецк. Вот. Ребята, разное настроение у них. Ну, естественно, когда приезжаем, это эмоции, это радость, это словами нельзя передать, это только можно ощутить, насколько они как будто дома побывали. Вот общаются с нами, как будто дома побывали. Донецк, уже проще ездить, туда уже отъездили полтора года. А Луганск, это первая наша поездка, конечно, была очень страшная, очень тяжелая дорога была. Двое суток мы ехали туда. Назад, когда уже возвращались, нас пытались направить к сепаратистам. То есть осталось уже 6 километров до сепаратистов, как мы, чуть ли не заехали к ним. Вот, потом нас немножко придержали, получается, на границе с Луганском, с Донецком. Вас пытались направить кто именно? Местные жители. Да, шла женщина отношения с ребенком, да, и указала нам дорогу, куда нам ехать. То есть, Донецк мы уже весь знаем, наверное, лучше, чем Николаев. Вот, а Луганск, первый раз, мы пытались спросить у людей, шла женщина с ребенком. Мы спросили дорогу, она нас направила туда, к сепаратистам. Все-таки местное население... Да, в Луганске там 70% не наших. 70% сепаратистов. В Донецке там, там уже, наверное, процентов 10, наверное, осталось только за сепаратистов, все остальные и ребят поддерживают, и и к нам хорошо относятся, нормально относятся. Сейчас 28-я бригада на самом линии, на границе? Это третья линия обороны у них идет. Вот. Ребятам очень хорошо помогают волонтеры с Харькова. Ваш путь в волонтерство, какой был, какой он, когда он начался? Ваш личный путь? В августе месяце 2014 года забрали моего сына. Я долго не знала, как отправить ему посылку, не могла никем передать ему туда. Вот, новая почта там, где он был, не работала. Ну, то есть невозможно туда доставить. Ну и так начала ездить. Сами уже скооперировались и начали ездить. И сколько сейчас человек в общественной организации? 38. 38 да, человек. Ну, 4 человека постоянные, которые ездят в АТО. К сожалению, Алена наша Комарчук приболела, сорвала себе спину. То есть это у нас тяжесть, мы сами загружаем, сами разгружаем. Временно, пока она с нами не ездит. А так, вот четверо. Вы в себе аккумулируете помощь. А кто ее предоставляет? Весь район активизировался? Это, вы знаете, очень хорошо помогают школы. Это Шевченковская школа, это Бармашовская школа. И в Бармашово люди помогают. Там вот дали нам сейчас вот на Донецк 50 литров меда. Ребятам это то, что сейчас вот самое необходимое такое, от простуды им. Это и совхоз «Пионер», школа тоже помогает. Это хлебзавод первый, Ракова Алена Анатольевна помогает. Это Владам помогает. Спасибо Жене Воробьеву, то, что он нам предоставил медикаменты, что мы могли ребятам доставить от простуды.
очень хорошо, тоже очень много он дал медикаментов. Вот, и мы ребятам довезли эти медикаменты. И так местное население, люди. Бабушки там получают пенсию, покупают тот чеснок, закатку несут. Центр волонтеров, девочки, очень нам хорошо помогают всегда, тоже постоянно. Потому что бытует такое мнение, что все-таки полтора года войны, уже почти два года, не объявленной войны, силы волонтеров все-таки не ограничены, наверное. Немножко уже угасает, немножко уже меньше это все. Но, тем не менее, все равно люди находятся. Вот сейчас афганцы к нам очень хорошо тоже помогают. Как бы все равно подключаются люди. Но те, которые понимали и понимают, и так и продолжают помогать. Я вам дуже дякую за інформацію. Приходьте ще до нас, розповідайте, знайомте наших глядачів. Спасибо вам. Ми продовжуємо наш ефір.